Волонтерство і мистецтво разом. Наслідки російського вторгнення в Україну, а також жахи, які принесла війна в життя українських родин. Це і не тільки відзеркалює фотовиставка «Очі України», зібрана Міжнародним благодійним фондом «Центр реабілітації». Мета заходу – показати страшні реалії війни та зібрати кошти на закупівлі рефрижераторів для перевезення загиблих на війні бійців. Наша ціль цієї виставки – наразі ми хотіли б зібрати більше коштів на те, щоб в останній путь проводити наших військових. Ми збираємо на рефрижератори, тому що в нас є інформація, що військових 200-х перевозять у не дуже гарних умовах. Можливо, це не основна ціль, яка у людей зараз є, але, на жаль, ми маємо таку проблему, і цю проблему треба вирішувати, і тому наш фонд взявся саме за це.